Привіт усім! Зараз ми знаходимося у нашій парафіальній пекарні. Щойно ви побачили, як виглядає приміщення нашої пекарні і що ми вже встигли зробити. Ми поставили плитку тут і тут. Провели опалення, провели електрику та воду. А тепер нам потрібне спеціальне обладнання для наших пекарів. Пекарями тут будуть особи з інвалідністю, які є в нашому місті та в нашій парафії. До речі, вони вже давно випікають тістечка і кекси. А в описі під цим відео ви зможете подивитися, як вони це роблять. Тому просимо вас допомогти нам придбати спеціальне пекарське обладнання. Для того, щоб ми разом з вами смакували свіжу випічку, а особи з інвалідністю мали роботу. Реквізити для допомоги в описі під цим відео. Всім па-па, гарного дня, вечора і ранку.